Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Час хвилюватись. І сьогодні ми з вами хвилюємось про психологічний супровід дітей, які готуються до іспитів. А хвилюватись ми з вами будемо разом з практичним психологом Березанської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Альоною Корінецькою. Альона, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію, тим більше, що ви їхали здалека. Але дуже важливо, щоб ми з вами сьогодні похвилювались і надали поради батькам і дітям щодо підготовки до іспитів. Адже настає такий період, коли навантаженість психологічна, емоційна наростає. І, будь ласка, наскільки сьогодні важлива підтримка психологічної служби для учня, який готується до іспитів? Будь ласка. Залишилося зовсім небагато часу, і учні 4-9 класів здаватимуть державну підсумкову атестацію, а випускники ще й зовнішнє незалежне оцінювання. Тому метою кожного учня повинно стати бажання якомога краще здати екзамени. Але в першу чергу, якби екзамени залежатимуть, результати саме екзаменів залежатимуть від отриманих знань, від здібностей, а по-друге, це від наполегливості, вміння самоконтролю психологічного і також хисту при здачі екзаменів та при саме певному якомусь навантаженню. І будь-який іспит для дитини є певною стресовою ситуацією. Наприклад, проходження ЗНО – це діяльність складна і в деякому випадку вона є нова саме для підлітків, тобто випускників, і вона виявляє особливі вимоги, тобто проявлення важливих психічних функцій і розвитку психічних функцій саме дітей. В перекладі з англійської, ЗНО – це тестування, і це означає перевірка. І дійсно, перевіряються найрізноманітніші риси людини, починаючи від знань і вміння сам себе стримувати, і також можливостей саме пам'яті і мисленнєвих операцій. Тому, готуючись до екзаменів, саме учням потрібна підтримка з боку дорослих. І основною метою саме психологічної служби є оптимізація реальних психічних можливостей дітей, тобто навчити їх показувати свої знання, вміння і навички в максимальній мірі, а також сконцентрувати свою увагу саме на поставленій цілі, тобто здачі якнайкраще екзаменів. В цей період також психологічна служба допомагає і робить певну профілактику стресових ситуацій, допомагає сконцентрувати саме увагу на конкретному завданні, яке потрібно виконувати тривалий час. Ця підтримка може бути як інформаційного характеру, тобто надаватися, як правильно здавати саме екзамени, і в тому числі зовнішнє незалежне оцінювання, також допомога при вивченні саме матеріалу, а також ця підтримка може бути саме психологічною, тобто навчити дитину показувати всі свої можливості і дати зрозуміти дитині, що саме ґрунтовні знання, які вона отримала до цього, і саме серйозна підготовка є успіхом в тому, що дитина отримає високі результати. А ви знаєте, Альона, як часто буває, що дитина готова до іспитів, а коли настає момент самого іспиту, то все, що вона знала, воно якось вилітає з голови, і дитина дуже знаходиться в такому емоційному напруженні, що вона не може
себе зібрати. Тобто починати треба заздалегідь, так? А вже ж. Саме підготувати дитину до саме цих іспитів. І, будь ласка, от зараз давайте розділимо. Ви казали, що учні 4 класу готуються до ДПА, а учні 9 класів готуються до ЗНО. До ДПА. Теж готуються до ДПА, а вже саме випускники 11 до класів, ЗНО. Так. От дивіться, учні, які готуються до ДПА, наприклад, ми візьмемо на хвилинку тих, хто навчається у 4 класі. І ці діти, і 9-класники теж діти, і 11-класники теж діти. Але все одні діти різні, адже вік їх різний. І тому і психологічна підготовка повинна бути різною, так? Наприклад, діти 4 класів. Яка повинна бути психологічна підготовка до цієї категорії дітей? Тобто в більшості випадків дітям потрібно пояснювати щодо страхів, так, що це звичайна контрольна робота. Вони дуже бояться, маленькі так, діти, так? Маленькі діти переживають, тому що в більшості випадків якби батьки передають свою тривогу, тому що на власному досвіді, спілкуючись з батьками, вони більше переживають, ніж діти. Так. Але насправді це звичайна контрольна робота з тестовими завданнями, до яких діти готують якби з вчителями, вони допомагають їм, і відповідно проводиться саме психологічна допомога, тобто подолання страхів, і дається певна установка, що ви зможете це зробити, налаштування на якийсь певний позитив. Ось зараз нас дивляться батьки, які мають дітей, учнів 4 класів, які дуже скоро, незабаром сядуть за парти і будуть писати ДПА. Будь ласка, ваша порада саме батькам, в першу чергу, дійсно, іноді батьки хвилюються більше дітей. І це хвилювання передається і дітям, що зіпсує покращені знання, які діти можуть продемонструвати під час складання іспитів. Що батькам? Ну, як їм не хвилюватись? Ну, є такі... Тобто ви повинні працювати в першу чергу з батьками? Тобто проводиться інформаційна робота саме з батьками, їм повідомляється процедура проходження ДПА, і потім даються певні рекомендації, як потрібно себе поводити саме з дітьми в тій чи іншій ситуації. Тобто разом готуватися з ними до цих іспитів, так, які разом з дітьми. Це якби і зближує батьків з дітьми, і при цьому це є певна підтримка, як емоційна, так і тобто психологічна, саме для того, щоб діти себе відчували захищеними. Тобто перша ваша порада батькам четверокласників – це разом готуватися до ДПА? Разом. Разом. Якщо немає такої можливості, щоб діти і батьки разом готувалися, що ви можете порекомендувати? Ну, хоча б декілька хвилин в день обов'язково потрібно виділяти і цікавитися, чим, як саме проходив день, як готувалися, як готується, на якому етапі саме ця підготовка до державної підсумкової атестації, а також, що саме хвилює дитину при проходженні цього іспиту, чи є якісь певні переживання. І потім якби обговорювання того, що це нормально, тому що всі проходили через екзамени. І, ти не перший і не останній, так? Так, так, якби, і давати якісь позитивні згадування, що батьки теж мали такий стресовий, якби... Друже, я був такий, так, як ти, і теж таке переживав. Добре, Альона, тобто ми з'ясували, що батькам четверокласників треба разом готуватися до ДПА. Зараз давайте перейдемо до 9-класників. Що ви можете порекомендувати батькам, які мають 9-класників?
Ну, дев'ятикласники – це вже саме підлітки, які, на Це жаль, зовсім інші інші діти. діти, так, але все одно їм Все одне діти. потрібна підтримка саме батьків, як емоційна, так і психологічна. І найголовніше, щоб теж батьки приділяли увагу своїм дітям, цікавилися, що в них відбувається, і спостерігали саме за тим, чи діти мають сон, який повинен бути не менше 8 годин. А найголовніше в цей період найменше телебачення і комп'ютерів, що дуже негативно впливає саме на розумову діяльність. Потрібно переконувати все ж таки своїх дітей, що треба зараз це відставити на інший план, тому що найважливіше все ж таки знання, які потрібно буде використати на екзаменах. Тобто дев'ятикласникам треба уникати комп'ютерних ігор і довгого сидіння перед телебаченням, так? Так. Добре, а вже одинадцятикласники, як тут справа? Тут уже йде набагато важче, тому що, як я вже казала, ЗНО це нова, ну, в більшості випадків нова процедура, але все ж таки знову і в школі готують дітей саме попередньо проходження зовнішнього незалежного оцінювання, тобто вони вже знають певні процедури цього проходження. Тому батькам залишається саме завжди бути поряд і давати установу, що ти це зможеш, в тебе це добре вийде. І якщо є можливість, навіть на власному досвіді, буквально вчора приходила одинадцятикласниця з переживаннями, що їй До здається, вас що приходила, так, так? що їй здається, що вона все ж таки не зможе скласти зовнішнє незалежне оцінювання. При тому, що дівчинка дуже розумна, але дійсно саме у цей страх переживання. І є такий гормон, коли ми відчуваємо страх або якесь хвилювання призводить до того, що дійсно учні, які добре навчаються саме на екзаменах, можуть Блокують їх забути так можливості. все, що вчили попередньо. І тому обов'язково саме батькам давати можливість дитині якби вживати в раціон харчування стресостійкі такі звичайні продукти, в яких є вітамін Е. Тобто це картопля, кукурудза, а також волоські горіхи. І це якби є основним, що спричинює саме стресостійкість і допоможе позитивно впливати саме на психіку дитини. І якщо об'єднати ваші поради для четверокласників, дев'ятикласників і одинадцятикласників, все одне батьки повинні бути разом з дітьми, Так. незважаючи на вік своєї дитини. Це найголовніше, і це є один з чинників саме успіху дітей, це батьківська підтримка. А що ви порекомендували цієї дівчинки, яка захоплюється оцими страхами, що вона не здасть ЗНО? Ну, перше, що я пояснила, що вона дуже розумна, і знання, які вона отримала, все ж таки допоможуть їй при здачі ЗНО. Головне себе налаштувати на те, що ти дійсно досягнеш успіху. І якби я їй запропонувала, що якщо ми будемо їхати на зовнішнє, ну якщо вона буде їхати на зовнішнє незалежне оцінювання, то я як психолог поїду разом з нею для того, щоб її підтримати, хоча просто морально разом їй було набагато легше. А, будь ласка, що впливає на успішність підготовки до екзаменів? Крім того, що батьки поруч, крім того, що повинно бути добре харчування, що ще? Потрібно також враховувати це індивідуальні особливості. Сюди входить і тип темпераменту, і саме тип характеру, індивідуально-типологічні, тобто особливості, і саме ступінь напруженості дитини, а також обсяг розумової діяльності дітей. Ну, можна розказати спочатку про типи темпераменту, так? Тобто всім відомо, що є 4 типи темпераменту. Почнемо
почнемо з першого, сангвінік. Це діти, яким легко переключитися з одного на інше, і при підготовці якби вони знайдуть відповідний матеріал, приготуються, і вони завжди налаштовані на позитив. Найголовніше – це підтримка батьків і налаштування, що все буде добре. Флегматики трудолюбиві і дійсно працюють над ціллю, яку вони поставили. Тому для них найголовніше, щоб вони бачили ціль, до якої вони прагнуть. Холерики, дійсно, можна сказати, що у них є певні перепади настрою, але все одно, якщо у них є поставлена ціль, тобто досягти високих результатів на екзаменах, вони все зроблять для того, щоб отримати гарні результати, але вони швидко виснажуються, тому їх потрібно завжди спостерігати за ними. Щодо меланхоліків, то у них вони завжди більш песимістичні і бачать якісь певні негаразди, що в них нічого не вийде, і вони в більшості випадків не впевнені в собі. Тому потрібно завжди спостерігати за настроєм, допомагати вирішувати якісь певні проблеми саме батькам. Також потрібно враховувати саме тип нервової системи. Тобто флегматик, холерик і сангвінік мають сильну нервову систему. І тому саме ситуація напруження допомагає їм мотивуватися і краще працювати. А меланхолік має слабку нервову систему, і тому завжди потрібно, щоб було підбадьорювання з боку дорослих, щоб вони були впевнені у своїх силах і у своїх можливостях. Також можна враховувати щодо типів характеру. Можна, звичайно, якби зараз розповідати класифікацію Леонгарда, тривожно-боязкий, педантичний, але це дуже якби такі нецікаві. Я вибрала, хотіла б розповісти більш конкретні. От можна поділити... Давайте більш конкретно. За класифікацією Джонсона, який вибирав стратегії саме дітей у певних стресових ситуаціях. І можна таку вибрати класифікацію, як, мені здається, вона і цікава, дитина-черепаха, тобто є такі класифікації. Це коли... дитині теж як меланхоліки важко повірити в свої можливості, і вона не знає, як знайти якийсь певний матеріал, тому батькам обов'язково потрібно допомагати показувати різні ситуації від складної до найлегшої, як потрібно впоратися з цим. Є також діти-акули, це тобто ті, які поставили собі ціль і будь-якою метою досягнуть її. Головне, щоб вони були дійсно вмотивовані досягти успіхів саме у здачі ЗНО і бачили подальше своє майбутнє. Також можна взяти до уваги дітей-лисиці, які знаходяться золоту середину. Тобто вони і можуть використати допомогу батьків, і допомогу однокласників при підготовці, і при цьому якби самі трішки попрацювати. Діти-сови – це діти, які дуже трудолюбиві, і вони можуть навіть не потребувати допомоги дорослих, вони дуже самостійні і самі виконують всі завдання, які потрібно. І є така класифікація, як діти плюшеві ведмедики. Це тобто ті діти, які, незважаючи на свої цілі, хочуть догодити своїм батькам. Тобто, якщо батьки захочуть, щоб вони мали гарні результати, то вони все зроблять для того, щоб отримати якомога кращі результати. Як цікаво, що порівняння дітей з різними такими персонажами, але дуже точно все схвачено. Так, і це найкраща класифікація, тому що хто, як не батьки, знають найкраще своїх дітей. Звичайно. А будь ласка, Альона,
який розпорядок дня повинен бути у дитини, яка готується до екзаменів? Звичайно, що ми знаємо, що дитині потрібно відпочивати, потрібно спати, а що ще? Ну, найголовніше, можна умовно розділити добу, наприклад, 8 годин сну, це обов'язково, 8 годин – це розумової діяльності, і 8 годин – це саме відпочинку, але активного відпочинку. При цьому обов'язково 3-4 разове харчування, і в це харчування потрібно обов'язково включати такі інгредієнти їжі, як горіхи, молоко, також обов'язково риба, м'ясо, овочі, зелень дуже корисна саме для активації головного мозку. І при цьому всі ці інгредієнти якби компенсують затрачену енергію дитини. Також потрібно враховувати саме біоритмічні особливості. Тобто діти-жайворонки будуть краще все ж таки працювати зранку, і їм дуже важко буде працювати до третьої ночі, наприклад. А діти-сови, навпаки, важко працюватимуть о 6-8 ранку, ніж увечері. Але при цьому потрібно пам'ятати також про те, що біологічна самоактивність будь-якої людини знижується з 17-ї години вечора і до 18-19. Тобто в цей час... Будь-якої людини саме емоційна біологічна активність... Так. Зменшується з 17-ї до 18-ї, 19-ї це коливається. Тобто потрібно в цей час активно відпочивати, прогулянки на повітрі – це найкращий відпочинок, спілкуючись з однокласниками або з приємне якесь спілкування, тому що саме кисень, який потрапляє в мозок, стимулює його активність для подальшої якби, роботи. І це час, коли дитині небажано працювати. Навчатись. Будь-кому можна спостерігати за собою, навіть що саме в цей час ми відчуваємо себе якось трішки нижчий рівень нашої активності, ніж саме в інший час. А, будь ласка, ось, наприклад, сама дитина може себе психологічно налаштувати на добре, щоб вона здала добре ДПА чи ЗНО? Так, в першу чергу це дитина повинна приготувати своє робоче місце, прибрати з робочого місця зайві речі і покласти відповідні підручники, які потрібні, зошити, матеріали всі необхідні для проходження екзаменів, ручки, олівці. Друге, що можна використати, це в кімнаті, в інтер'єр кімнати додати фіолетовий і жовтий кольори. Вони саме стимулюють роботу головного мозку. А також золотавий колір, який покращує саме роботу пам'яті і при цьому підвищує настрій. Все це вплив кольору якби доведено нейропсихологами. Тому можете і собі використовувати якби такі будь-які, навіть маленька картинка жовтого фіолетового кольору, вона стимулюватиме саме роботу головного мозку. Наступне – це дитина повинна знати, що потрібно чергувати розумову діяльність саме з відпочинком. Тобто 40 годин працює з розумовою і потім 10 хвилин десь приблизно відпочиває. Відпочивати потрібно активно, можна помити посуд, можна полити квіти, а можна зробити різні фізичні вправи, які і ні в коєму допоможуть. Разі не 40 хвилин, наприклад, дитина попрацювала, а потім вона взяла мобільний телефон і так почала грати. Це не допоможе. Цього... Краще це активний, неприпустимо. Активний відпочинок, саме активний. І от щодо вправ, які можна виконувати, це такі фізкульт-хвилинки. По-перше, стійка на голові або свічка
це коли кров потрапляє, якби, але це не довго, так? Декілька хвилин, стійка на голові, і притік до крові до мозку стимулює його діяльність. Тому це дуже корисно. Але все повинно бути в міру. Також можна виконувати кінезіологічні вправи. Коротенько, ну, якби, кінезіологія – це… У нас лише хвилина, Альона. Залишилось? Да. Кінезіологія – це, тобто, наука, яка допомагає виконувати активацію все ж таки головного мозку. І можна виконувати такі вправи, як грибочок-галявинка і різні інші вправи. Самоменеджмент також обов'язково потрібно використовувати в своїй роботі, тобто управління часом. І бути впевненим саме у своїх силах, а не самовпевненим, тому що дуже часто якби плутають ці поняття. Альона, і будь ласка, найголовніша порада батькам. Найголовніша порада батькам, що саме знання – це успіх. І потрібно зараз, поки є можливість, ще наздоганяти те, що якби, може бути корисним для людей, для вашої дитини. І саме емоційна підтримка, якісь сумісні дії – це є найважливіше для батьків. Любов і терпіння. І якомога більше тілесних дотиків, що будуть корисні саме для кожної дитини. Вони ніколи не будуть зайвими, так. Тілесні дотики. Спасибі вам, Альона. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про психологічний супровід дітей, які готуються до складання іспитів за допомогою практичного психолога Березанської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Альони Корінецької. Чиї поради, я думаю, що вони не будуть для вас зайвими і ви до них прислухаєтесь. Ну а зараз не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.